Я, пане Володимире, запрошую вас на дебати сьогодні в цю студію. Господин Порошенко знает, что меня нет в Киеве, и очень странно, что уважаемый кандидат в президенты Петр Алексеевич меня приглашает в студию 1 плюс 1. Я, конечно, попросил, чтобы меня называли Владимир Александрович или Владимир, не быдло, не наркоман и так далее. Но ничего страшного, мы люди простые, можем это принять. Вот, поэтому я приглашаю на дебаты 19 числа на НСК Олимпийский. Я хочу вас запевнити, що я не цікавлюся вашими пересуваннями. Я вирушаю завтра до Берліна, бо в мене... Володя, Володимир Олександрович, я вибачаюсь. Володимир Олександрович, дайте можливість... Дайте можливість відповісти. Володимир, господин Зеленський, дайте можливість вам відповісти. Я наголошую, що я вас не перебував. Зараз дебати. Петро Олексійович, ще раз, 19 числа будуть дебати. Ви закінчили? Очевидно, Володимир Олександрович, майте терпіння послухати опонента. Так. Ви закінчили? Ви ще раз хочете вам повторити? Петро Володимир Олександрович, я вислухав ваше твердження. Ви я почули вас мене? Запрошую з задоволенням 19 квітня. Я думаю, що у нас проблеми з зв'язком, бо Володимир Олександрович чує лише себе. І в цих умовах, йому буде важко. Вас чекають мільйони. Пане, ну, слухайте, у вас погано. У вас погано. Ні, я не закінчив. Тому майте терпець послухати мене. Ніхто з вас не буде ставити позицію. Майте терпець послухати мене. А зараз закінчив я. 19 числа на НСК Олімпійський. Крапка. До побачення.